Більше як 2000 дитин-сирот та позбавлених батьківського піклування нині перебувають на обліку в Закарпатській службі у справах дітей. Найчастіше це діти, батьки яких позбавлені права на виховання або ж сироти. Ті, які відмовилися, це одиниці, які відмовилися. Насправді цих діток дуже мало. Однак тенденція йде на спад, запевняє пані Світлана. Також зауважила, що з всієї кількості дітей тільки 594 підлягають усиновленню. У поточному році більше півсотні закарпатських дітей фактичних сиріт отримали шанс на повноцінне життя. Саме таку кількість дітей всиновили, із них 17 дітей потрапили у родини іноземців. 17 діток у нас усиновлено громадянами Сполучених Штатів. Буквально ще 2 роки назад тенденція змінилася 2 роки назад. До того часу серед іноземців найбільше в нас усиновляли громадяни Італії. Вже 2-й рік поспіль найбільше в нас усиновляють все-таки громадяни Сполучених Штатів. Розповідає, батьків, що беруть на виховання дітей, створюючи будинки сімейного типу, ретельно перевіряють та навчають, аби уникнути ситуацій, які мали місце. Зокрема, в Ужгороді мамою, що катувала прийомних дітей. Ну, а власне, сімейні пари чи то одинокі громадяни мають право і на усиновлення. Подарувати сімейне щастя можуть будь-кому із майже 600 дітей. Світлана Якимеліна переконує, нічого складного в цьому нема. Подружжя, яке хоче усиновити дитину, вона має звернутися до служби у справах дітей за місцем свого проживання. До своєї заяви вони чітко мають визначитися, яку вони бачать у своїй сім'ї. Чи це одна дитинка, чи це дві дитини, якого віку хлопчик чи дівчинка. Документ, який підтверджує право власності або право користування на житло. Один прожитковий мінімум на кожного члена сім'ї. На сьогодні в черзі на усиновлення зареєстровано 46 подружніх пар. Питання черги індивідуальне. Хтось може встановити дитину і за 2-3 місяці, а хтось чекає і більше року. Залежить все від бажання батьків, а також характеристик дитини.